Лісові пожежі стали національним лихом Австралії. Їх вже назвали найпотужнішими за останні півстоліття. Боротьба з вогняною стихією триває більше тижня. В штаті Новий Південний Уельс оголосили надзвичайну ситуацію. Тисячі пожежників працюють цілодобово. Вгамувати пекельні вихори поки що не вдається. Ускладнює ситуацію погода. Спека і сильний вітер розносять вогонь на нові території. Полум'я підібралося до району Великих Блакитних гір. Національний парк входить до списку спадщини ЮНЕСКО.